В'ячеслав прийшов на процедури. Розповідає, продовжує служити в Збройних силах України після важкого поранення, отриманого на початку повномасштабного вторгнення. Брали, виходить, з другого місця кожу, пересаджували, і щоб вона зажила, це все у мене пройшло 4 місяці. Сюди на реабілітацію В'ячеслав прийшов рік тому. Травма з нарушенням цілісності мишць, сухожилій, був задіт нерв. 8/4. И все сосуды, к счастью, остались целы. Наша терапия в данном случае заключается в восстановлении связи между нервной системой и мышцами. И восстановлении чувствительности, и объема, и силы движений. Зараз добре працює, но тоже, если, скажем так, вот у меня по работе и... Довго не посещаю лікаря, то починаю фізичні якісь нагрузки, мені дає настільки сильно плечо, як будто мені просто нож десь під лопатку отак, ну, воно стріляє. Ультразвукова терапія на даному апараті до 6-7 см максимум, є вся гамма частот, і тому рішає дуже-дуже багато поставлених задач. До процедур готується Мар'яна. Жінці проводитимуть сеанс магнітотерапії. Юрій говорить, що апарат унікальний тим, що він чотирьохканальний і має велику кількість програм. Наша задача, ми ставимо програму на улеснення обмінних процесів, на встановлення тканей, лечення на магнітотерапії. Я не ставлю одну програму, я сочетаю 2-3 програми, які направлені на различные процессы в излечении данной болезни. У меня было хирургическое поручение. У меня была артроскопия коленного суглоба. И операция была сделана еще 2 травня. То и как бы я не чувствовала полегшения болю, была скутість при ходьбі, біль. Ну, тобто я ВПО, тут в Миколаєві мало що знаю, де що знаходиться. Ну, так трапилося, що в Фейсбуці знайшла рекламу, і це тут близько, ну, зробила за допомогою. Ну, тобто вже я відчуваю набагато полегшення. Серед пацієнтів був і травмований пілот. Після реабілітації тут чоловік знову повернувся в небо, розповідає Юрій. У нього случились проблеми з рукою, з шеєю, і в одному з інститутів, ну, скажімо так, одне неграмотне движення, і йому була показана операція. Он приезжал к нам, и за 2 недели мы его восстановили. И на прошлой неделе он выслал видео, что он уже за штурвалом самолета. Наявне обладнання дозволяє імпульсно потрохи витягувати хребет, створюючи декомпресію міжхребетних дисків, каже Юрій. Параметри людини встановлюються вручну. Процес контролюється фізіотерапевтом. За стіною жінці роблять іншу терапію. Пікар-терапія. Данная методика заключается в том, что через данный электрод у вас входит высокочастотное электричество и внутри превращается в электромагнитное поле, которое работает с заданным диагнозом на аппарате и с остротой процесса. Здесь решается проблема опорно-двигательного аппарата. Данная процедура – это не аналог какой-то другой процедуры. Это совершенно отдельная процедура. Недавня розробка лучших умов. В сусідньому кабінеті працюють реабілітологи-масажисти. Миколаївським і приїжджим всім діткам, в кого є ДЦП, робимо безкоштовно. Тільки масаж, година часу. Ми беремо так, 10 днів відпрацювали, потім беремо слідущого 10. Так що як в нас є і військові, і такі люди приходять на лікування, то ми їх чередуємо. Юрій говорить, що відкриття центру припало на початок повномасштабного вторгнення. Спочатку військовим допомагали безкоштовно. Зараз для них гнучка система знижок. Коли фронт був возле міста, то хлопці прямо з окопів приїжджали до нас. Ми оказували допомогу. Потім, вже коли пішли ранення, в острий період, звісно, вони лічились в БСМП, в інших лічебних учреждениях. І потім вже приїжджали сюди для окончательного восстановлення. Ну, настільки, наскільки це можливо. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.